Сьогодні у випуску актуальна інформація про коронавірус. Про чергову інспекцію ринку тепер у ківерцях. Та як рятуються від спеки мешканці Луцького зоопарку. Вітаю на 12-му каналі. Ви дивитесь найактуальніші новини Волині. У студії працює Луїза Кримова. І просто зараз про найголовніше за день. В Україні підтвердили 543 нові випадки коронавірусу. Про це свідчать дані РНБО. За минулу добу понад 300 людей одужали, натомість померли 13. Протягом 5 липня найбільше випадків COVID-19 виявили у Львівській, Рівненській, Закарпатській областях та у Києві. На Волині за минулу добу коронавірус підтвердили у 47 людей. Загалом в Україні вже 49 тисяч випадків хвороби. Пандемія неабияк вплинула на підприємців. Зокрема, кардинально змінилися умови роботи ринків, маски, антисептики, захисні щити, на робочому місці обов'язкові вимоги. Та чи досі дотримуються їх на торгових точках? Наша знімальна група вже інспектувала із Держпродспоживслужбою Луцькі ринки та Урожищі. Нині завітала у Ківерці. Детальніше про це у сюжеті Ангеліни Гущиної. Це територія Ківерцівського ринку. Із трьох входів працює лише один. Спершу людям традиційно міряють температуру та перевіряють наявність масок. Усі торгові місця, чи це намет, чи контейнер, облаштовані захисними щитами. На прилавку стоять антисептики та дезінфектори для поверхонь. За словами продавців, звикнути до масок та рукавичок було вкрай складно. Втім, нині це вдалося привити усім. Звичайно, важко було, тому що і запарюєшся, це ж і закрити теж не закриєш, тому що є кондиціонер, але важкувати. На майбутнє, чесно вам скажу, я планую оце знімати дешеве таке і ставити все-таки, як в аптеках, тому що дуже близький контакт. Трошечки, скажімо так, переживаємо. Велику увагу приділяють дезінфекції приміщень у різних відділах. Її проводять що 3 години. В одному павільйоні навіть є рукомийник для відвідувачів з антисептиком. Усе фіксують у журналах. І вони розписують кожну годинку, як так. Вони приводять, чим, зараз яким в 11 годині будемо проводити. Яким засобом вони користують? Дезактин. До слова, ринок у Ківерцях запрацював одним із перших в області ще 1 травня. Перші тижні було дуже важко. Дуже важко було навчити людей правильно дотримуватись правил, але якось разом всі ми дали можливість запрацювати. Нині, кажуть, покупці спокійніше реагують на зауваження і більшість таки дотримуються маскового режиму. Інколи спускають на підборіддя, втім працівники ринку на це одразу зауважують. Ну, не бачили ми таких, щоб там ставали на рога, приходять в масках, все як не має бути. Ну, трошки, що у купців зменшилось, то зрозуміло, грошова спроможність. Вдарило по кишені, то помітно нам всім. Перевірки без попереджень проводять двічі на тиждень. Інспектор Держпродспоживслужби зауважує, що за період роботи під час карантину на працівників ринку не виписали жодного припису. Ми стараємось бути об'єктивними, от, тому що ви бачите, що це підступна така хвороба. От. Її не бачиш, не чуєш. Люди дотримуються дистанції, як ви бачите. Саме основне, що в масочках. До перевірок залучають і працівників поліції. Запевняють, на ринку в Ківерцях різні служби щодня контролюють дотримання правил безпеки під час карантину. Чималу партію сигарет заховали контрабандисти у вагон поїзда до Польщі. Перемістити підакцизний товар спиртники намагалися через залізничний пункт пропуску Володимир-Волинський. Однак наряд здійснив ретельну перевірку вагонного складу та виявив під рудою за допомогою металевого щупа чималу кількість контрабандних сигарет. Для швидкого пошуку сигарок контрабандисти усередину поклали GPS-трекер, за допомогою якого і планували швидко віднайти свій товар. Адже у поїзді було 45 вагонів, загалом із руди дістали понад 6 тисяч пачок сигарет, що встановленим порядком вилучено представниками митниці.
Цими днями більшість населених пунктів Волині відзначають 76-ту річницю із дня звільнення від німецьких загарбників. Волинь повністю очистили від нацистів 21 липня, а 6 липня відбулися останні бої за Коваль. 76 років тому із Коваля вибили нацистських окупантів. Бої за місто залізничників тривали кілька місяців, доки 6 липня 1944 року війська 1-го Білоруського фронту остаточно не заволоділи містом. В цих боях полягло 15 тисяч воїнів, загинули 9 тисяч мирного населення. 126 днів огнених днів і ночей длилась битва, жорстока битва за визволення нашого міста. І ось як пам'ять, як вічне нагадування про ті роки, височить у нас тут в центрі міста оцей меморіальний комплекс. І ось на цій стелі скорботи 1549 викарбовано прізвищ воїнів-визволителів абсолютно різних національностей. Але мета у них була єдина – визволити наше місто від фашистів. Серед викарбованих імен на стелі пам'яті значиться і прізвище батька ковальчанки Зінаїди Федорук. Він загинув безвісти в 1944-му і захоронений в братській могилі на кордоні Білорусі та Прибалтики. У 2013 році я знайшла тата, де він похоронений, в парку слави в братській могилі. 30 чоловік із Коваля, багато загиблих є із Ковальського району. І от уже 7 років тато наш, мій, знаходиться на меморіалі слави. Я дуже вдячна нашій міській раді, що так по-людськи поступили, що прізвище батька занесли на меморіал. Я можу прийти, і це так важливо. Хвилиною мовчання та букетами квітів пам'ять воїнів вшанували представники міської влади та громадськості. До річниці на меморіалі слави оновили благоустрій території, де комунальники висадили майже 400 різноманітних кущів, квітів та дерев. Двогодинний робочий тиждень. Саме такі умови праці запропонували працівникам Луцького енергоремонтного цеху. Тут створюють та лагодять обладнання для теплових та електростанцій. Дільниця і так не працювала на повну потужність через карантин, а вийшовши на роботу, люди отримали нові листи щастя. Що призвело до такого рішення та як на це відреагували працівники у сюжеті нашої знімальної групи. Двогодинний робочий тиждень. Саме такі умови праці з вересня цього року запропонували робітникам Луцького енергоремонтного цеху. Тут створюють нове та ремонтують старе обладнання для теплоелектростанцій найбільшого енергетичного холдингу України ДТЕК, власником якого, до слова, є мільярдер Рінат Ахметов. Дільниця у Луцьку працює з 70-х років. Раніше тут було 60 енергетиків. Через реорганізації лишилось всього 23. Люди розповідають, що цех і так простоював через карантин, а вийшовши на роботу, вони отримали нові листи щастя. Роботодавці наші вручили працівникам повідомлення про те, що про переведення їх на неповний робочий тиждень із одним днем роботи тривалістю 2 години, мотивуючи це збереженням робочого часу і не втратою навантаження виробничого процесу підприємства. Від такого повідомлення робітники були у шоці, адже розуміють, що на інших місцевих підприємствах отримувати гідну зарплатню не будуть, бо є вузькопрофільними спеціалістами. З таким станом у нас в країні, з коронавірусом, з усім, куди влаштуватися, де знайти роботу? Нині в цеху 8-годинний робочий день, але енергетики розповідають, що буває, доводиться працювати й довше. Нагрузка є постійно потрібно працювати, так що ми вже привикли працювати. Так що якось без роботи навіть скучно буває. Ми і Бурштин, і Добротвір, і Дніпропетровськ, що хочеш. Хлопці ризикують і життям, і здоров'ям, і всім їдуть, куди тільки скажуть, дай їдуть. І зараз в цей час нами так обійтися, це просто нема слів. Крім цього, на днях на дільницю надійшла ще одна неприємна новина. Нібито цех вже продали і таким чином хочуть скоротити людей. Вони, до слова, вже роками обслуговують Бурштинську, Добротвірську, Ладижинську теплоелектростанції і частково Східні ТЕС. Держава декларує на сьогоднішній день
свою позицію, що вихід з кризи починається з промисловості, а виходить, що промисловість зараз ламають. Тож працівники цеху стурбовані тим, що можуть залишитись без роботи. Проте компанія ДТЕК надала нам письмові відповіді на запитання, які так турбують робітників. У повідомленні зазначили, що з листопада минулого року теплова генерація ДТЕК «Енерго» працює у збиток. Основні причини кризи – це тривалий імпорт електроенергії із РФ та Білорусі і зниження споживання електроенергії через теплі осінь та зиму, а ще загальне стрімке падіння промислового виробництва в Україні. Ну і, звичайно, пандемія та економічна криза в країні. Це впливає на затребуваність блоків теплоелектростанцій. Так, станом на 3 липня з 56 енергоблоків ТЕК «Енерго», здатних нести навантаження, у роботі знаходяться лише 24. Безумовно, скорочення кількості енергоблоків, затребуваних енергосистемою, знижує її потребу у послугах підрядних ремонтних організацій, які обслуговують теплоелектростанції, в тому числі і Луцької дільниці «Галеременерго» АТ ТЕК «Західенерго». Таким чином у ДТЕК підтвердили, що Луцьку дільницю невдовзі можуть закрити. Проте наголосили, що за всіма співробітниками, виведеними в простій, зберігається 2/3 окладу при режимі скороченого робочого тижня пропорційно відпрацьованому часу. І про зміну графіку повідомили вчасно, відповідно до законодавства, за 2 місяці до впровадження. Щодо продажу дільниці, то в ДТЕК інформацію частково підтвердили. Наразі в компанії розглядають часткове переведення частини виробництва Луцької дільниці «Галеременерго» на інші промислові майданчики. Це дозволить зосередити ремонтне обладнання безпосередньо на підприємствах компанії, які обслуговують бригади «Галеременерго». У компанії також додали, що розглядають варіанти працевлаштування луцьких спеціалістів на інших підприємствах ДТЕК чи за її межами. Якщо ж люди не погодяться на 2-годинний робочий тиждень, їм запропонують фінансову допомогу. Втім, зрозуміло, що стабільного достойного заробітку луцьким енергетикам чекати вже не варто. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. 6 липня у Луцьку службове авто патрульної поліції врізалося у електроопору. В салоні перебувало 2 поліцейських. У водія легкі тілесні ушкодження, другий правоохоронець наразі в реанімації у важкому стані. Детальніше про причини трагедії дізнавалася наша Ангеліна Гущина. Не розминулися з електроопорою. 6 липня близько 5:30 ранку на вулиці Володимирській у Луцьку трапилася ДТП за участі патрульних. Службовий автомобіль врізався у цей стовп. Працівників поліції одразу шпиталізували. Водій відбувся незначними тілесними ушкодженнями. Наразі його вже відпустили додому. В управлінні патрульної поліції у Волинській області кажуть, єдине, що наразі можна розглядати як причину зі слів водія – особиста необережність. На пасажирському сидінні перебував патрульний Олександр Волошин. Він, на жаль, отримав серйозні травми і наразі в реанімації на апараті ШВЛ. Саме на те місце і припав удар під час дорожньо-транспортної пригоди. На даний момент всі вони були забезпечені. Відповідно, від лікарні надається належний спектр всіх медичних послуг. Соцмережами поширюють дописи про допомогу Олександру. За словами Андрія Крутня, правоохоронні органи області докладуть максимум зусиль, щоб молодик став на ноги. Державне бюро розслідувань наразі розглядає декілька версій трагедії. Водій вже дає усі необхідні покази. Він спілкується, безумовно, що він є з представниками Державного бюро розслідувань, він спілкується, надає повністю вичерпну всю інформацію, котра їх може зацікавити під час проведення досудового розслідування. Повірте, він 100% не хотів, щоб настали відповідні такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Остаточну версію щодо причини встановить слідство. Кожен охочий може долучитися до порятунку Олександра. Сьогодні в Україні абітурієнти склали зовнішнє незалежне оцінювання із іспанської, німецької та французької мов. Загалом на цей іспит записалося близько 3000 молодих людей. Загальна кількість завдань роботи – 59, максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання – 72. На виконання завдань сертифікаційних робіт абітурієнти мали 150 хвилин.
Спека на Волині триває вже декілька тижнів. День температура сягає плюс 30 градусів. Та тваринам, які живуть у Луцькому зоопарку, це не страшно, оскільки працівники дбають, аби можна було охолодитись. Деталі у репортажі Тетяни Богаєнко. Нині на вулиці плюс 28 градусів. Шалена спека на Волині тримається вже декілька тижнів. І якщо люди від неї страждають, то тварини у зоопарку навпаки тішаться. Найбільше ця спека подобається приматам, бо вона відповідає умовам їх звичного природнього середовища. Нині тварини значно активніші та охоче бавляться. Раціон довелось трішки змінити. Додалося більше заморожених фруктів, також роблять усілякі смаколики з льодом, заморожують і дають приматам. Добре переносять спеку тигри і леви, адже у природі вони також мешкають в теплому кліматі, каже директорка. На прогулянки у вольєр виходять по черзі. Тигри купаються у басейні, леви ж водні процедури не люблять. У вольєрі є печера, де можна спати у прохолоді. Втім, царі звірів люблять дрімати і під палючим сонцем. Ну, це ж котячі, вони майже все своє життя проводять у сні. А ось їдять вони у таку пору трішки менше. Якщо раніше норма для одного дорослого лева 10-12 кілограм м'яса в день, то нині порції не такі великі. Годування відбувається вже пізно на вечір, під кінець дня, а не на початку дня, як це у інших тварин зоопарку. А це ще одні мешканці зоопарку – бурі ведмеді. У природі вони живуть в прохолодному кліматі. Втім, працівники зоопарку дбають, аби і тут їм було комфортно. У вольєрі є печери, де тварини ховаються від сонця, а ще клишоногі люблять освіжитись у басейні. На відміну від левів та тигрів, ведмеді з початку липня починають їсти набагато більше. Так вони накопичують жирові відкладення на зиму. Тому для цих тварин у зоопарку навпаки збільшено раціон майже у два рази. І тривалість їхнього харчування – це є трьохразове або чотирьохразове харчування. Усі вольєри розміщені таким чином, аби тварина завжди могла обирати – спека чи тінь. А ще тричі на день працівники зоопарку змінюють воду, аби тварини могли пити вдосталь і навіть купатись. Тетяна Богаєнко, В'ячеслав Білов, 12 канал. І до новин спорту. Стрітбольне літо у Луцьку продовжується. Цими вихідними у місті знову відбувся кубок із баскетболу 3-3. У спортивних поєдинках зійшлися 22 команди. Їх ділили на дві вікові групи – дорослі та юнаки до 18 років. Грали не лише лучани, приїхали гості із Житомира та Коваля. Для участі в турнірі не обов'язково бути професійними спортсменами. Більшість учасників – аматори. Втім, баскетболісти команди «Старий Луцьк» грали також. Команди, які посіли перше, друге і третє місце, вже традиційно отримали призи. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви маєте більше цікавого для нас, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані. 063 12 12 012. З вами була Луїза Кримова. Побачимось. Бережіть себе.